Самый быстрый палец. Самый быстрый семиавто, блядь, Борисполь. Ну мы можем и фулауто ебну, если что. Народ, тут для експеримента дали такий глушничок. Знаю, що виготовляють в Харкові. Як у нас називають, рога і копита, чи смерть і рога. Ну, коротше, щось такого плану. От, зараз спробуємо. Якщо буде помітно, накручено не до кінця. Цей глушник був зроблений під Робінсон в калібрі 223. Є такий короткий у виробника. Є ще середня версія і довга. Зараз спробую на своєму 11,5 стрільнути. Ну, я метрів на 50. Зараз кілька пострілів спробую зробити. Подивимося, як він працює. Так, я зразу без навушників. Не буду порівнювати не з якими іншими виробниками, просто хочу почути, як працює цей. Це, як бачите, в нього невеликий діаметр, його в разі чого можна навіть буде сховати під цівку. На що це робити, я скажу, можливо, окремо комусь, або спонсорам скажу, хто не знає, можливо. Ну, це в світлі того, що нас чекає по реєстрації, продовженню так і таке інше, і тому подібне. Ну добре, скажу, я не жадібний. Коротше, в законі чи там в постанові написано, що якщо руками не можна зняти дульну насадку, то в принципі оцієї довжини по карабіну повинно вистачати. І якщо у вас, наприклад, буде довга цівка закривати майже повністю глушник, а при такій довжині ствола я не бачу сенсу знімати, робити швидкоз'ємний глушник, наприклад, то такої довжини буде цілком вистачати. Якщо у вас буде довга цівка майже до кінця, то, скажімо, в НДКЦ ніхто руками його скручувати не буде і не буде перевіряти, чи може він його руками скрутити чи ні. А якщо вони десь вам пошкрябають якусь там поверхню чи що, ну це можна, як то кажуть, щоб вони відповідали перед власником за це. Ну не будемо це зараз заглиблюватись, давайте послухаємо, як він стріляє. Мені тут дали майже повний магазин набою. То я думаю, зараз повеселимося. Я спробую на 50 і потім ще послухаємо в гонг на 300, як летить. Тобто, щоб цю дистанцію послухати, поки куля пролітає 300 метрів. Зараз на 50. Як завжди забув запобіжник. Так, одна камера у мене не закінчилась. Зараз спробую 100 і 300. Ну це 150 два рази влучив. А це на 100. А це на 100. Все, закінчилось. Ну, кажуть, такий муар над ним стелиться. Ну, темпова стрільба. Як бачите, він темніший, він здається. Він світліший, да? Був спочатку. Потемнів. А? Потемнів. Тобто, ну, від таких темпів фулауту з нього стріляли. Ну, якщо він витримує фулауту, то, він витримує фулавто, він потемнів від фулавто. Ага, зрозумів. Десь 200. Ну, нормально. По
По звуку я не знаю. У мене просто вухо дзвонить вже десяток років, тому я не можу сказати, це дзвонить від глушника чи ні, але ліве ні. Тому я б сказав, що стріляти комфортно можна з цим глушником без всяких там додаткових засобів захисту слуху. Ну і заодно гарно чутно влучання по гонгам на 300 метрів. Пару разів попав. Ой, ми починаємо обгорати. Треба тікати. Все, щасливо. Хочу собі такий. Вона трохи наружу, да? Вигнута до цинту. Типа, ну да, щельовий цей. Ну, скажем так, своєрідне таке скидання газів. Трохи зроблено. І отвір дуже маленький. Тобто, ну, от чого я кажу, що глушник повинен бути коротким, не глушник, сам модератор, бути короткий, тому що його центрувати простіше, можна менше отвір зробити. Тому що коли роблять довгіші саунд-модератори, то їм роблять великі отвори, щоб куля не черканула в кінці, тому що його важче просто центрувати по стволу, по каналу. Зараз буде продвинутий сім'явто, називемо його. Очень быстрый семиавто. Самый быстрый палец. Самый быстрый семиавто, блядь, Борисполь. It was at this moment that he knew. He fucked up.